Скільки ви вже років у збірні України? 28 зараз разів, тому буде Віктор, не буде, ми готуємося дуже серйозно. Я дуже зрадів, набрав одразу мамі. Коли ми граємо, то якась аномальна погода весь час. Ти що, спеціально чекав, так? Так, 4 години. Привіт, з приїзду. Перед початком відео нагадаємо, партнер YouTube каналу «Збірна» – компанія «VBET Україна», преміум-спонсор збірної України з футболу «Разом сильніші». У закріпленому коментарі ви знайдете посилання на наш телеграм-канал. Там, окрім новини про нашу збірну, ви побачите чимало акцій, бонусів та розваг. Переходьте та підписуйтесь «Разом сильніші». Батя, Ваня. Добрий день. Добрий день. Сашко, де гуляв? Це ти гуляв, давай п'ять. Кала! Так, з футболістів, я їх і знімаю, з футболістів. Добрий день. Так, хлопці, думаю, що представляти нікого не треба, да, ви знаєте найкращих гравців. Ви знаєте, куди їде звіра? Так! Ось і гравців. Чудово, які побажання у вас є? Перемогти без крам. Так, без червоних, що ще? Без успіху. І успіху, чудово, молодці. Так, давайте опусками тоді, побажаємо. Всі побажання, щоб ви звіри. Як стати футболістом? Скільки ви вже років у збірній України? Коли ви зарабатуєте пенальті, то ви самі вирішуєте, хто буде бити чи тренер? Який ваш любимий футболіст? Чим ви займалися, окрім футболу? Який ваш улюблений матч у збірній? На Євро, коли не добре забрали. Влад, добрий день. Добрий. Як же тут? Вітаю тебе з голом. Десяточка вже нормально? Так, нормально.
нас 28 зараз разів, тому буде вікторі, будемо готуватися дуже серйозно і будемо тільки разом, якщо не готуватися. Ми не правда займаємося, що там Ну що, приємно бачити тебе у збірній. Дякую. Скажи, як дізнався про це, хто сказав чи прочитав в новинах? Ну, по-перше, мені подзвонив агент і сказав, можливо, поїдеш на тренування з першої, з національної збірної, і потім повернешся до молодіжки на матчі. А потім я вже через пару днів дізнався, що їду повноцінно, можна сказати, і на матчі, і дуже зрадів, набрав одразу мами. Мама дуже щаслива була, і, ну, і всім набрав родичам, батькам. І був дуже щасливий, бо це дитяча мрія була. І зараз досі не усвідомлюю, що це насправді це не сон. І дуже вдячний тренерам за довіру і буду робити все можливе, щоб закріпитись і бути гідним представляти країну на міжнародній арені. Так, власне, це дитяча мрія, це тільки перший крочок для того, щоб вона справді стала мрією, що треба чимало працювати, так? Так, звичайно. У нас важливі матчі, плей-офф, і, власне, твоя позиція дуже важлива. Відомо, у нас такий досвідчений гравець Тарас Степаненко, він травмований. Фактично у нас два опорних півзахисники залишаються, це ти і Сергій Сидорчук. Ось, якого ти, в принципі, знаєш з Динамо, так? Але ви... Нагадай мені, ви були в моменти, що ви, напевно, разом не грали, так? Щоб він, ти був тоді все ж таки в молодшій команді, так? Так. Потім ти грав в орендах, ти був, тобто, наскільки ти знайомий з своїм візаві по позиції? Та дуже добре знайомий. Я коли перший раз приїхав на збір з першої команди «Динамо», він завжди мене підтримував, підказував. Дуже добре ставлюсь до нього. Він, можна сказати, вже такий досвідчений гравець, який підкаже і по життю і на полі. Я прислуховуюся до нього і дивлюся на нього, як він і в биту веде себе, і на полі. Ну, взагалі, роль ключова опорного півзахисника. Степаненко досвідчений гравець, він не може зіграти. Чим ти кращий для Степаненка? Та нічим. Не буду нічого казати. Тарас дуже важлива людина на полі і за полем. Я особисто з ним не знайомий, але чув, що багато працює над собою, сильний професіонал і лідер команди. Дуже хочеться з ним познайомитися, поспілкуватися, побачити, як він буде веде себе. І тільки радий, що якщо він буде в команді і будемо разом на полі. Зараз от є ти таким колективом знайомим тобі, тобто є хлопці з молодіжки, які будуть допомагати на зборах, є гравці «Динамо», тобто поки що це така легка акліматизація, так? Ну так, чуть-чуть, трошки молодіжки є і знайомі хлопці, але вже потім познайомимося з іншими хлопцями і дуже вже хочу тренуватися, відчути цю атмосферу на тренуванні і в биту. Ну, а ти так, напевно, спостерігав за грою збірні, за тим, в якому стилі вона грає, яке твоє враження від роботи Сергія Риброва та Риброва?
підопічних. Всі матчі дивився і дуже подобається стиль гри, як хлопці працюють на полі, і всі тренування в Ютубі дивився. Ну, дуже класно, я вже чекаю. Отож, дивився всі ігри, чи говорив до тебе, що Сергій Ребров, от зараз навіть так побачилися, чи може раніше спілкувався головним тренером? Та так, він приїжджав один раз на базу до нами і так трошки перекинулися, як справи там і все. Чи Олександр Шовковський, може, дав якісь настанови, поради все ж таки перед першим від'їздом до збірної? Та нічого не казав, але на зборі ми спілкувалися з ним, і він казав, що добре працюєш, якщо будеш так продовжувати, може, і в національну збірну поїдеш. Не прогадав, так і сталося. Цікаво тебе запитати, оскільки ти була людина в збірній, в тебе така позиція, і ти на цій позиції граєш в клубі. Що найважливіше на цій позиції опорного півзахисника, і що для тебе найважливіше, будучи на полі, виконуючи свою роль? Мабуть, це спокійствие. Спокій з м'ячем і без м'яча руководити командою та пресингом, чи і тримати ритм гри. Це важливо, звичайно, не дати супернику зіграти, але з іншого боку, бачити партнера, як віддати йому передачу. Так. Є, можливо, якісь такі гравці в світовому футболі, на яких ти намагаєшся рівнятися? Так, мені дуже подобається Родрі з Манчестер Сіті. Бачу, як він контролює темп і працює з м'ячем швидко. Коли треба віддати швидко, він віддає. Коли треба трошки перезупинитись, він спокійно працює з м'ячем. Скажи, будь ласка, ну от який би номер ти хотів збірні? Нема різниці. Я просто дуже радий, що я тут і треба працювати і все. Такий може як в Динамо чи ні? Та може, але теж Тарас Степаненко номер. А його якраз не буде? Та не знаю. Який не дивить, такий і буде. Ну взагалі, от, для вашої позиції це якраз такий номер, ти не дарма його в Динамо маєш, так? Тобто це тобі номер десь він по духу, скажімо так, відповідає. Взагалі, ну все залежить від багатьох факторів, але це літо може бути дуже насичено. Збірна зіграє на Олімпіаді, може кілька слів для того, наскільки для тебе це теж важливо було досягнення. Так, і ми перед об'їздом Євро ставили мету собі вийти на Олімпіаду. Так і вийшло, ми вийшли, все добре. Сподіваюся, що клуби там домовляться з асоціацією і ми поїдемо на Олімпіаду. Бо це вперше ми вийшли по футболу і можна сказати, я б дуже хотів поїхати туди. Не будемо завтра, але якщо так вийде, що і фінальний турнір Євро, і Олімпіада, на двох турнірах хотів би зіграти? Якщо так тренер вирішить, і національний, і олімпійський збірний, то я тільки за. Сил вистачить? Не вистачить 100%. Головне, щоб було здоров'я. Ну, давай, так. Ми про номери говорили, давай зробимо маленький такий челендж. От в останній грі, я буду казати, гравець, ти скажеш, під яким номером він грав, так? Спробуємо? Давайте. Трубін? Перший? 12. 12, правильно. Так. А зараз Мудрик? 10. А в Динамо 10-й? Шапаренко. Шапаренко раніше грав під 10-м. Забере номер, як думаєш? Не знаю. Це ми його ще запитаємо. Окей. Миколенко? 16. Так. Зінченко? 17. Окей. А Ванат під яким грав? Під 9-м грав. І під 11-м, мені здається. Під 9-м. Під 9-м? А Довбе? А Довбе під 11-м. Довбе під 11-м. Так, ну, в принципі, номери ти добре знаєш. Так, ну, приблизно знаю. Гаразд. Ну що ж, друже, бажаємо тобі гарного збору, удачі, ну і хай все вийде. Дякую. Ну що ж, Влад, вітаємо тебе. В першу чергу хочеться привітати тебе з черговим голом. Дякую. Вчора, до речі, звичайно, подобало, не футбольно. Ну, так, да, не футбольно, але футбол грають в будь-яку погоду. Я бачив, ти вчора там після одного з епізодів там то сніг ти збивав з шипів, так? Так, збивав, бо забивали шипи, і в снігу були такі, як, ну, як сніжки, і було некомфортно бігати, то треба було збивати. Це не футбольна звичайно така погода, але ти правильно сказав, що треба за будь-яких обставин грати, хоча в такі моменти думається, не треба було цьому снігу впасти, а? Ну, так, ми іноді навіть шуткуємо з хлопцями з команди. Коли ми граємо, то якась аномальна погода весь час. То дуже жарко, то сніг випаде літом, то якийсь дощ сильний. Дуже непросто. В тебе вже 10-й м'яч. Минулого сезону було 12, так? Так. Ідеш на рекорд? Не знаю, подивимось, не можу загадувати. Крім того, в тебе гол плюс пас, ти зараз так там нормально йдеш? Не знаю, я не рахуєш? Ні, не цікаво. Ну, якраз такий момент, здається, що треба і забувати в збірні головні.
Ну, подивимось, якщо вийде, то буду дуже радий. Аж саме аеродинаміців їде. Хто такий найкращий партнер для тебе, щоб віддав асист, щоб забити? Ну, так всі можуть дати, навіть Жора Бущан. Навіть Жора? Ну, звичайно. Жора все може. Маєте з ним награні комбінації? І не тільки з ним, зі всіма. До речі, ви танцювали якийсь прикольний танець, так виглядало, що це твоя ідея, ні? Та ні, це ми якось разом вирішили і танцювали. Так, стараємось трохи якось нестандартно святкувати, щоб якось піднімати нас. Це якийсь такий був південноамериканський м'язець, щось типу бразильського танця, ні? Ну, це ми грали в фіфу і побачили там все. Ну, я бачив, що так в соцмережах уже багато хто це підхопив, ти бачив, так? Ну, так, ну, це прикольно, я вважаю, що не просто там якось стандартно і святкували, і все так якось запам'ятовується більше. Володимир Брашко вперше отримав виклик, ти вже в збірній не раз бував уже. Як хлопця підтримуєте, новачка? Та як його підтримувати? Він до цього готувався дуже довго і дуже був радий. І я вважаю, що коли йде в таку команду, не треба якось підготовлювати. Все він знає. У нього важлива позиція, тим більше у нас там Степаненко травмований, у нас досвідчений Судорчук і молодий Брашко. Хтось із них один, напевно, буде грати. Так, тобто дуже відповідальна місія. Ну, людина на полі, опорників, як вважаєш? Ну так, та люба позиція важлива, так що і не знаю, хто буде грати, але хто б не грав, я вважаю, що це буде, що він покаже свою найкращу гру. У нас зараз і форвардів серйозна компанія, крім тебе, ще Данило Сікан, ну і Артем Довбик, і Роман Яремчук. Серйозна конкуренція? Так, серйозно, і будемо тренуватись, то буде краще, то буде грати. Як ти так стежиш за успіхами, ну як Артема, наприклад, він так багато забуває? Так, стежу і за ним, і за Вітю Циганковим. Дуже за них радію, молодці, прославляють Україну і піднімають наш авторитет, можна так сказати, в Європі. Ну, коли от такий колега по збірній приїжджає, так це швидше мотивує за конкуренцію, ну, що він так успішний, такий в примері, наприклад, Лалії? Та мотивує, і він гарний хлопець, хороший футболіст, і з ним приємно спілкуватися, тренуватися. Ну, скажи чесно, то у вас більше взаємопідтримка, чи таки конкуренція між нападниками? Та я б не сказав, ну, звичайно, є якась конкуренція, але всі друг друга поважають і всі дуже гарно один до одного ставляться. Дуже важливий матч у нас, взагалі нам так не дуже щастить у плей-оффах. Як буде цього разу? Я не знаю, не можу загадувати. І я тільки сподіваюся, що тренери нас підготують до цієї гри і ми покажемо своє найкраще. Що про Боснію скажеш загалом? Як про команду, там є такий ветеран, 38 років. Знаєш про кого я? Ну, про Джеко. Як ти думаєш, можна в такому віці нормально? Та, звичайно, думаю, за рахунок досвіду його великого він може показувати добрі ігри, але я думаю, що ми ближче до гри розберемо цю команду і вже щось можна буде більше сказати. Ну, це справді плей-офф, це лише одна ігра, ми граємо в гостях і дуже непросто, бо граємо на виїзді. Та, звичайно, непросто. Я думаю, що на цій стадії вже немає якихось прохідних суперників. І з ким би не грали, то всі будуть грати на перемогу, тому що одна гра і з любим суперником, повторюсь, було б складно грати. Що підсилює нашу мотивацію? Ну, звичайно, це наші вболівальники, наші воїни, які боронять нашу країну. І хочеться сказати їм дуже велике дякую і хочеться їх порадувати. Дякую, друже. Удачі нам. Дякую. Дякую.
І що, спеціально чекав, так? Так, 4 години. 4 години? Знав, що приїде? Так. Ти тут живеш? Так, живу. Будеш болювати? Так, ясно. Ну добре, з ким граємо, знаєш? Так. З ким? Ну, дякуємо за підтримку. Так, дякую вам за підтримку. Прошу, прошу. Привіт! Вітаю, вітаю, привіт! З приїзду! Головні зірки на виході. Привіт, нормально, радий тебе бачити. Я. Телефон почистив, зашов? Так, трошки почистив. На новий збір. Вистачить парі? Привіт, привіт. Привіт, привіт. Друже, ну що ж, вітаємо тебе на зборах. Зрештою, якщо говорити про твою кар'єру, то ти тільки недавно був на зборах, так? З клубом. Так. Ти, напевно, любиш цей підготовчий період? Не дуже. Не дуже. Втомився від зборів трохи? Ну, півтора місяці були збори, то звичайно, що втомлюєшся. Більше подобається грати, ніж тренувати. Але збірною ми не бачилися вже з листопада, це багато чи мало? Ну, відносно. Вже скучили один за одним. Розкучили. Що хлопцями трохи? Бачу, ти одразу з хлопцями з молодіжки з Прошковим поспілкувався. Добре знайомі. Так, добре знайомі. Я думаю, тут з усіма хлопцями вже знайомий. Тому нема різниці, з ким сидіти. Ну, Володя вперше сьогодні викликав до збірної. Слова підтримки, може, якось. Як підтримуєте хлопця? Він вже досвідчений футболіст, його вже не треба підтримувати. Він знає, він тут не просто так, він цього заслуговує. Ну, ти правиш, наприклад, свій перший приїзд, наприклад, там, до складу збірної, хвилювання тоді було у тебе? Це звичайно було, але коли я був, я дуже давно був, ще на Євро 2020.
Час летить швидко. Ну, це був 20-й рік, так? 20-й рік? Ну, з одного боку, 4 роки. Багато це чи мало. За цей час, як ти змінився? Ну, так от скажи, для себе, по своїх відчуттях. Як я змінився? Для себе. Та кардинально. Я тоді не грав навіть в складі. Ну, зараз впевненість, відчуття, ключу того, що за тобою хлопці, що можеш хлопців повести вперед. Звичайно. Це є. Це трохи небагатослівне, але хочу сказати комплімент, що твій пенальті останні всі бачили. І це прямо, ну, супервлучно, слухай, ну, супервлучно. Це все ж таки відпрацьовується, залишаєшся на тренуваннях, щоб відпрацьовувати це? Відносно. Інколи залишаєшся, але більше, напевно, це йде якось від, може, якоїсь впевненості, щось таке. Не знаю. Пенальті, мені здається, ти не можеш відпрацювати. Ти виходиш на гру, там зовсім інша атмосфера, ніж на тренуванні. Ну, а взагалі, звичайно, такий момент хвилювання, воно завжди є перед пробиттям пенальті? Ну, такі, ну, я не можу сказати, прям, щоб хвилювання, але такий адреналін підіймається. Такі цікаві емоції. Ну, у нас у збірні от зараз деяких ветеранів не буде. Хто у нас зараз, як ти думаєш, штатний пенальтист може бути? Ну, Артем Довбик, напевно. Я. Ну, у нас ще Михайло Мудрик є, Вітя Циганков. Та в нас багато, у нас кожен може пробити пенальті. То для цього треба робити консиліум на полі, якщо раптом випаде нагода? Так. А може тренер скаже? Може. Ну, якщо що, ти готовий? Звичайно. Дуже пріч і про Босню. Суперник непростий. Їдемо до них в гості, будемо зараз готуватися. Що би ти сказав взагалі про цю команду? Чи когось, крім Джеко, ще знаєш цієї команди, скажімо так? П'яніч. П'яніч, так. Ще один топ. Я дивився декілька ігор, дуже хороша кваліфікована команда, така збалансована, сильна, потужна. Плюс вони будуть грати вдома при своїх болівальниках, це теж фактор такий серйозний. Але всі розуміють, що ми їдемо туди тільки по перемогу. І ми маємо проходити, ми зробимо для цього все можливе. Ну, їхній тренер сказав, що ми індивідуально не сильніші. Що вони можуть пройти, щоб у відповідь ми б йому сказали? Я не хочу щось сказати відповідь. Ми готуємося, ми спробуємо в першу чергу відштовхнутися від своєї гри і не будемо звертати увагу на гру суперника. Зараз от я, до речі, Мишкові завжди пишу, як він забуває. Потішили за нього, два голи забив. Ти щось йому написав, якось спілкувалися? Та, звичайно, після кожної гри перед грою підтримуємо, там після гри так само він радий. Молодець, хай рухається далі. Від нього очікуємо більше. Я трошки піймав, він може зараз такий хороший. Ну, так? Може бути. Ну, ми бачимо по його грі, по його результативності. Я сподіваюся, що ця результативність перенесеться на наші ігри збірної. Дуже сподіваємося. Ну і чекаємо зустрічі із Мишком та іншими хлопцями. Звичайно. Дякую, друже, удачі. Так, Олексо, ну що ж, ранок, приїхали в аеропорт, ранні підйоми, трошки хочеться спати? Так, трошки не виспався, тому що підсідав до всіх у Львові в 2 часа ночі, тому трошки так, почуваю себе не дуже свіжим. Як після ігор, не все зараз поки що, можливо, вдається, як хотілося б, так? Так, ігри зараз легковаті, виходять в команди, на командному рівні, так, на клубному. Але я думаю, що в збірні все має вийти. Ну ось ця інформація, новина, що перевели з резервного в основний. Як саме ти почув про це? Чи було приємне здивування, може, несподіванка? Ну, мені набрав Таргонський, він набрав. Менеджер наш? Так. Да. Сказав, що потрібно документи швидко зробити, щоб встигнути все. Ну, звичайно, що приємно. Звичайно, що приємно. Будемо показувати, що я не зря тут. Востаннє, ну це тоді був, пам'ятаю, коли був ще Петраков тренер, правда? Це був якраз збір, до речі, перед плей-офф, так? Так, це було тоді, коли війна почалась, і нас навіть 4 місяці не тренувалися, нічого, і тоді зібралися в травні чи там, в червні. І тоді, на жаль, ти отримав ушкодження, так, під час? Так, там 3 тренування чи 4 я провів і отримав травму, там, таку, що потім з нею мучився 3 місяці. Ну, прикро, звичайно. Зараз, скажімо так, шанс номер 2. Да, шанс номер 2. І сподіваємося, що він буде все ж таки далі. Так, так. Будемо сподіватися, буде далі. Ну, мотивація, натхнення, кураж. Завжди на високому рівні тут. Яка мотивація може бути в збірі? Тільки там.
Що скажеш про Боснію взагалі? Яке твоє враження про цю команду? Я не хочу нічого про Боснію говорити. Я думаю, що нам потрібно просто дивитися на себе, на свої сили, надіятись і показати хорошу гру, і питання буде. Кого знаєш там, крім Джеку, знаєш? Знаю. А ще кого? Більше не треба нікого знати. Ну, попри те, що йому 38, все ж таки він такий ще в порядку, ні? В порядку, подивимося на грі, що він буде. Тимчик підійшов, ось, добрий день, добрий день. А він почав усміхатися, ти його підтримуєш? Сашко, ну давай слова підтримки для друга. Він каже, його не треба підтримувати, він же досвідчений хлопець. Так і є, що його підтримувати? Треба виходити і грати. Правильно. Ну що, гарного збору нам. Ну, дякую. Працьовуй, взаємодію. Mind a lot, don't need no time watch. I don't know how I got you.
you in my pocket spot. Yeah, this bae, need you every day. You like my oxygen. Make it seem like the barging them. Got my heart, no barging in. From the bed to the floor to the couch. Might wait the neighbors up. Break you in, then break you out. In the end, we gon' make a child. Hey, then we gon' hit the show. Part two, we don't need no pause. You missed me, we gon' get tipsy. Need a power spot. Copy my steel. Face the fact that ain't no cap, I'm real. Ain't no cap, I'm real. The plastic bars from a copy my steel. Copy my steel. Face the fact that ain't no cap, I'm real. Ain't no cap, I'm real. The plastic bars from a copy my steel. Got my heart, no. Heart, no, in a bed. Break your hand in. Get us every day. Got my heart, no. Break you and him. Get us every day. This sound like Argentina. Had to fix my demeanor. No, they don't want me breathing. Still I rose like Gandhi. He got on three Jesus pieces, looking like Jay-Z and Yeezus. So far from conceited, but how can I be defeated? Скільки ти живеш? Скільки? Скільки було? Скільки? 300.